Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Програма «Рецепти здоров'я» і я, і ведуча Алла Спрінчина. Сьогодні ми будемо говорити про оперативну гінекологію. Про це ми поговоримо з гостем, який не вперше вже завітав в нашу студію, але має багато чого розказати нам завжди. Це Анатолій Андрієць, лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Юсько». Доброго вечора і дякую, що ви прийшли. Доброго вечора, пані Алло. Мені дуже приємно, що черговий раз ми з вами зустрічаємося. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я знаю, що ви практично прямо з операційної до нас, тому сьогоднішня тема є дуже актуальна і маємо для цього півгодини. Отож, не будемо втрачати час, а будемо говорити про цікаві актуальні речі. Добре? Скажіть, будь ласка, оперативна гінекологія. Так. Що це таке? От як вона виникла? Тому що оперативне для людей це операція, так? Розказуйте. Стабільно все життя, спокон віків, були моменти хвороби, які можна було лікувати без будь-якого втручання, а технічного втручання в організм, або ж ті моменти, коли потрібно було вже безпосередньо виконувати ті чи інші саме інструментальні втручання. І дякуючи інноваціям і людям, які прогресивно, кожне століття є свої, скажімо так, потужні лікарі, які вносили досить таку серйозну лепту в розвиток оперативної діяльності. І якщо, наприклад, брати не так далеко початок 19-го, кінець 19-го, початок 20-го століття, всі розуміли чудово, що хірургія – це тільки відкрита хірургія. І були одиничні лікарі, які починали впроваджувати в розвиток малоінвазивні методи, саме те, на чому сьогодні базується вся хірургія, не тільки гінекологічна, а й загальна хірургія, і навіть моменти, які стосуються патології молочних залоз. Тобто це все абсолютно кардинально змінюється. І це на сьогоднішній день для нас в Юсько Медикал Центр є золотим стандартом. Ви давно вже практикуєте такі види, і що таке взагалі малоінвазивна хірургія? Якщо говорити саме про Юсько Медикал Центр, взагалі 22 роки від моменту заснування такої структури. Так, спершу вона носила назву «Медичний центр лікування безпліддя». Верніше, ця назва була буквально до останніх 2 років. На той момент, з 95-97 років, абсолютно все базувалося виключно на допоміжних репродуктивних технологіях. І та хірургія, яка виконувалася моїм вчителем, нашим професором Юськом Олександром Михайловичем, в основному вона базувалася на моментах допоміжних для пацієнтів, яких були складності з настанням вагітності. Тобто це, умовно скажемо, це була репродуктивна хірургія, гінекологічна, де були проблеми з матковими трубами, або, наприклад, проблеми з наявністю поліпів в порожнині матки. І ці пацієнти в основному не зверталися по причині тому, що складно отримати вагітність, супутньо діагностувалася інша патологія і далі виконувалося те чи інше оперативне втручання. 2 роки назад ми поступово відійшли від самої назви «Медичний центр лікування безпліддя», тому що ми почали більше розширюватися, розвиватися і, наприклад, вже протягом, напевно, що останніх 3-4 років 50% оперативних втручань, які виконуються в клініці, це направлені на допоміжні репродуктивні технології, тобто пацієнти, де є проблеми з настанням вагітності, і практично 50% це пацієнти, де немає проблем по безпліддю, де є чисто органічна патологія. Тому і стало було питання, що потрібно змінювати назву і відходити від слів лікування безпліддя, оскільки центр почав ставати більш багатопрофільним. Тому було саме вибрано така назва, такий бренд Юсько Медикал Центр, який, дякуючи Богу, на сьогоднішній день набуває все більшої і більшої популярності. І не тільки в нас, в Чернівцях, я маю на увазі, або в Чернівецькій області, до нас досить часто звертаються пацієнти з інших областей, навіть з іншої частини України. І це для нас це досить поважно, що ми заслуговуємо в людей таку довіру. І насправді, на сьогоднішній день, знову ж таки,
це не тільки оперативна гінекологія. Угу. Якщо говоримо про оперативну гінекологію, взагалі про все, це малоінвазивні методи. Що це таке? Так. Це методи, де не потрібно виконувати агресивних входжень в людський організм. Угу. Тобто не потрібно розрізати, наприклад, передню червону стіночку, животик, напряму ручками заходити в червону порожнину і виконувати той чи інший об'єм операції. Абсолютно всі обійми гінекологічних операцій ми на сьогоднішній день виконуємо лапароскопічно, коли робиться 3 або 4 маленьких прокольчики до сантиметру, пів сантиметра, сантиметрові, де ми чітко бачимо всю картинку, яка є в червній порожнині на моніторах під збільшенням. Повірте, ви ніколи при відкритій хірургії такої анатомії не побачите. Неможливо при відкритій хірургії побачити настільки чіткий хід тих чи інших структур, артерій, вен, сечоводів, як це можна побачити під збільшенням. Тому це абсолютний нонсенс, коли, наприклад, ви можете почути у своєму житті, якщо, не дай Боже, прийдеться звернутися до лікарів, що вам скажуть, що тільки відкрита хірургія, тому що що можна побачити там лапароскопічно через три дирочки. Це абсолютний нонсенс. Весь прогресивний світ на сьогоднішній день живе лапароскопією, і це вже доведено десятиліттями. Тому і ми йдемо цим шляхом, і це правильний шлях. Те ж саме стосується гістероскопії. Тобто, коли ми виконуємо ті чи інші оперативні втручання в порожнині матки. Якщо раніше, років 15-20 назад, на жаль, в багатьох структурах, які є на сьогоднішній день в Україні, стандартом, коли є певна патологія в порожнині матки, або маткова кровотеча, або діагностують поліпи, це є вишкрібання. Тобто, коли під загальним знеболенням пацієнтка спеціальним інструментом заходять сліпо в порожнину матки і роблять рухи, за допомогою яких стараються видалити ту тканину. Так, ця методика є, вона була, є і буде, але вона на сьогоднішній день має бути як виключною і допоміжною в досить індивідуальних випадках. Гістероскопія нам дозволяє спеціальною камерою, інструментом зайти в порожнину матки, все оглянути, ось так як ми зараз тут в студії сидимо з вами, і ту проблему, де є, прицільно її забрати, і не потрібно травмувати абсолютно всю порожнину. Це називається малоінвазивна хірургія, і ми її використовуємо абсолютно при всіх патологіях. Далі. Наш центр базується не тільки на гінекології, тому що ми стараємося надалі дати розуміння пацієнтам, людям, навіть можна сказати клієнтам, які до нас звертаються, що Юсько Медикал Центр – це не тільки центр, де виконуються допоміжні репродуктивні технології, це не тільки центр, де вже більш відомо, що це гінекологія, що це оперативна гінекологія. Ми започаткували загальну хірургію, тобто проблеми, де є з апендицитами, з проблеми з жовчним міхуром, з грижами різної локалізації. Це так само виконується у нас, і це так само виконується малоінвазивно, де не потрібно розробити розсічення, де пацієнти, навіть чоловіки сьогодні оперуються, завтра вони спокійно йдуть додому. І те ж саме стосується урологічних проблем. І навіть частково це доброякісні пухлини молочних залоз. Тобто ми стараємося все ширше і ширше давати якомога якісніші допомоги, якомога якіснішу допомогу нашим пацієнтам. Ну от, а від хірургічного втручання прямого ви абсолютно відмовилися? Чи є моменти? Я можу сказати так. До прикладу, у 2018 році, з понад 500 операцій, які в нас були виконані, у нас була одна відкрита хірургія. І в тому випадку, чому був вибраний такий метод травматичний, розміри тіла матки в пацієнтки разом з доброякісними пухлинами був практично такий самий, як розміри матки доношеної вагітності. Нічого. Тобто, матка практично в жінки розташовувалася аж під ребрами. Жінка боялася звертатися, вона розуміла, вона була налякана, і вона отак поступово-поступово годувала, ростила цю патологію і вже звернулася тоді, коли, на жаль, лапароскопічно це неможливо було виконати. Тоді в цьому випадку нами виконувалася відкрита хірургія. Відкрита хірургія, вона завжди була, є і буде. Від неї ніхто і ніколи не відійде. Але якщо технічно хірурги
клініка вміє виконувати всі об'єми оперативних втручань лапароскопічно, де не потрібно розсікати передню червону стіночку, чому ні? От чому ні? От мені дуже цікаво завжди було це запитання. Якщо вже на дворі 21 століття і абсолютно практикується успішно, навіщо в інших клініках, не будемо називати в яких, навіщо ще застосовують те, що можна видаляти за допомогою трьох проколів? Нащо ріжуть животи тим людям стільки? Я скажу таким чином. Я не почав особисто сам оперувати до того моменту, поки я не пройшов певний етап навчання. Я починав з Олександром Михайловичем дивитися на його операції ще з студентських лав. Коли я знав, що у нас є такий професор, який світило в даній галузі медицини, я старався попасти до нього в операційну, просто стати біля дверей і дивитися на ті унікальні речі, унікальні операції, які він виконував. Тому що стандартно, коли ми ходили на парах в операційну, ми бачили завжди класичну оперативну гінекологію, так, яка описана у всіх книжках, тобто це відкрита хірургія. Коли я це побачив вперше, у мене було таке відчуття, я не розумів, куди я попав, що я бачу, як можна очима дивитися в одну точку, в монітор, руками працювати в іншому просторі і це все виконувати без розрізів і робити видалення доброякісних пухлин через мінімальні розрізи і потім на наступний день пацієнтка йде додому, для мене це було незрозуміло. І поки я не пройшов ті чи інші етапи навчання, навіть будучи асистентом, вже потім пізніше з Олександром Михайловичем, поки саме основне в малоінвазивній хірургії – це навчитися шиттю. Тому що шити лапароскопічно – це не так, як шити при відкритій хірургії, навіть не так, як зашити штани. Ну, якщо так банально це пояснити, тому що в тебе дистанційно інструмент, дистанційно голочка з ниточкою, ти керуєш інструментом, дивлячись в монітор. І зрозуміти ось цю площину, в якій ти працюєш, не так легко. Тому поки я не пройшов ось цей етап навчання, я кажу за себе, я особисто не мав можливості що-небудь робити. Тому банально потрібно правильно вчитися. На сьогоднішній день можливості для цього навчання безліч. І за що я завжди дякую своєму професору і стараюся виконувати і вчити і себе, і вже своїх молодших колег, ніколи не зупинятися на досягнутому. Ще один величезний плюс клініки, основа якої є Олександр Михайлович, це величезна гора і плечі, які тримають, і прогресор. Куди б ми не поїхали, чи я, чи мої колеги, чи Олександр Михайлович, будучи на сьогоднішній день всеукраїнсько відомим, він ніколи не сказав, що ми цього робити не будемо, ми цього не робили, ми не знаємо, як це правильно, тому цю методику ми виконувати не було. Питання ставилося зовсім іншим. Окей, так, Анатолій, Вікторія, Ірина, побачили, де це можна навчитися, поїдьте на курси, подивіться, давайте сядемо, поговоримо, давайте обговоримо, відкриємо атласи, де нова література, як це виконувати, хто це робить, давайте поспілкуємося. І так практично щомісяця, коли ми привозимо якісь нові знання, ми це все сідаємо, обговорюємо і йдемо вперед. Ми не зупиняємося, ми буквально за останні 2 роки ми почали робити ті унікальні операції, які раніше не виконувалися, навіть в клініці. Наприклад, розкажіть. Найбільш унікальне, що нами було виконано, і для нас це гордість, є такі ситуації, коли вроджено в дівчаток, на жаль, є повна відсутність піхви і тіла матки. В найгірших випадках це повна відсутність піхви, тіла матки, навіть яєчників. Тобто така дівчинка, вона генетично, зрозуміло, що вона фізично не може стати мамою, вона не може жити статевим життям і генетично вона не може отримати дітей. Ті випадки, ті пацієнти, молоді, гарні дівчата, вони модельні, просто модельної зовнішності дівчата, які до нас зверталися, в них єдиний плюс зі всієї ситуації, який був, що в них є яєчники. Тобто, генетично в майбутньому матерями вони можуть бути.
В чому полягає саме основа даного оперативного втручання? Зробити для кожної з цих пацієнток можливість для адекватного статевого життя. Тобто, грубо кажучи, зробити штучну піхву. І якщо стандартна гінекологія, ту, яку ми піднімали, і те, що ми літературу оглядали, говорить про те, що або це потрібно робити з допомогою відкритої хірургії, де потрібно задіювати стінку кишки, де потрібно задіювати стінку сечового міхура, або, наприклад, це робити повністю з промежини, де вся промежина розкривається і робиться штучна піхва. Ми це виконали абсолютно лапароскопічним доступом. Ми це виконали без травматизації сечового міхура, ми це виконали без травматизації стінки кишки. Самим старшим дівчаткам вже 2 роки, як ми зробили ці операції. І ми періодично раз 2-3 місяці з ними спілкуємося, в яких є можливість завітати до нас в Чернівці. Ми з ними дивимося, оглядаємо, і на сьогоднішній день дівчата абсолютно адекватно, нормально живуть статевим життям. І наскільки вони нам говорять, для партнерів вони абсолютно повноцінні. Тобто їхні партнери не відчувають ніякої різниці. І остання з таких операцій буквально 3 тижні назад знову у нас була, коли повністю лапароскопічно це все було виконано. І про це ми неодноразово говорили з нашими колегами, ми висвітлювали ці операції в соціальних мережах, ми висвітлювали їх на професійних з'їздах гінекологів. І для нас, і взагалі для України, це досить великий прорив, тому що стандартні школи говорять про те, що це потрібно робити або відкрито, або більш травматично. Навіть буквально, коли я виставив у Фейсбук останню нарізки з цієї операції, мої колеги зі столиці, з інших міст писали, а от чому ти не застосовував там стінку кишки? Я кажу, ну це ж більш травматично. А от ми застосовуємо так, але ваша методика нам сподобалась. Вона менш травматична, а який у вас післяопераційний перебіг, а то. Тобто люди цікавляться, люди з нами спілкуються, і це дуже приємно, коли серед колег є колеги, які готові тебе підтримати, які готові з тобою поспілкуватися відкрито, а не будемо говорити про нашу таку національну колегіальність, яка, на жаль, досить широко розповсюджена і на Чернівцях, і за межами, коли в очі, які ви золоті, а тільки розвернути. Ну, це є особливості, які є, здається, у всьому світі, але потрібно йти вперед, потрібно прогресувати і не зупинятися. Тому, наприклад, я кажу, що цими операціями це є наша гордість. Плюс, наприклад, є ситуації, коли в жінок або в переменопаузі, тобто перед менопаузою, або вже в менопаузі, є ситуації, коли є чіткі покази до того, що потрібно робити видалення органа. Частіше за все це жінки, які перебувають в менопаузі, коли є множинні міоми, тобто добре якісні пухлини, ми з вами спілкувалися про це. Або коли жінка, наприклад, перебуває вже в менопаузі, коли її репродуктивний стан і репродуктивні органи мають бути абсолютно сплячі, вони мають відпочивати. І коли з'являються будь-які нарости, скажімо так, грубо, це або поліпи, які утворюються в порожненні матки в менопаузі, або міоми, які починають рости, або ще гірше, коли з'являються кровотечі в менопаузі, це є маленький дзвіночок до онкопатології. Тому в таких ситуаціях це є показом до більш радикальної хірургії по видаленню тіла матки. І на сьогоднішній день абсолютно всі ось ці ситуації, коли потрібно робити видалення матки, немає різниці, чи матка розміром як телефон, чи матка розміром, я не знаю, як футбольний м'яч практично, це все виконується лапароскопічно. Не потрібно виконувати розріз живота. Банально, сьогодні була пацієнтка, яка прооперована, яку перед тим, як я їхав на ефір, вона вже піднімалася, сідала. Пацієнтці, на жаль, до того моменту, як звернулася до нас, молода дівчина, 35 років, так вона вже народжувала. Міома, доброякісна пухлина, 4-5 см, це не є досить гігантські розміри. І коли їй наші колеги говорять про те, що ці розміри лапароскопічно нереально виконати, хоча лапароскопічне остаткування в Чернівцях на сьогоднішній день є досить потужне і воно є практично у всіх медичних закладах.
І коли їй говорять про те, що це нереально виконати лапароскопічно, що потрібно розрізати животик і це все зробити відкрито, ну це є, ну я цього не розумію, не можна так. Навпаки, колеги, ви будете більш професійними, якщо ви будете це робити. Тому що це менш травматично. Сьогодні немає різниці, чи жінці, чи дівчині 20 років, чи 50 років. Ми живемо в епоху, коли жінки слідкують за своєю красотою, які хочуть влітку поїхати на море, і щоб в них животик був гарний, так. Щоб в них не було рубців, щоб в них не було слідів від операцій. Відкрита хірургія, вона залишає, на жаль, такі наслідки. Лапароскопія буквально за 3 місяці, за півроку цих слідів не видно. Абсолютно. Тому це рівень лікаря, це рівень структури, де це виконується. І ми стараємося цей рівень підтримувати. Дуже шкода, що ви стараєтесь підтримувати, а дехто переконує пацієнтів, що ну неможливо видалити там навіть, як ви сказали, 5-6 сантиметрів. Це якісь незрозумілі речі. Так, це нонсенс. Я ще дуже молодий, але я запам'ятав розумні слова одного професора, коли його там питають за його колег, а чому вони так, чому вони так, чому вони так. Він каже, я про колег говорю або добре, або нічого. Я дуже сильно цього притримуюся. Я не можу говорити погано про своїх колег, тому що як-не-як ми всі, хтось раніше, хтось пізніше, хтось довше працює, хтось вчився. Всі вчилися просто, хтось раніше, хтось зараз, хтось в майбутньому буде лікарями. І говорити про те, що той хороший, той поганий, до того не йдіть, до того йдіть, так не можна. Так, я розумію, це з вашого боку, з боку лікаря, і ви говорите про своїх колег. Але, наприклад, люди, які є пацієнтами, то звісно, що от не всі, наприклад, знають, що от є лікар Андрієць, який вчиться, їздить, навчається для того, аби бути прогресивнішим і знати всі новинки, так, і оперувати, не розв'язаючи животи, а робити проколи. Тому звісно, що людям хочеться, аби це було якомога сучасніше. Тому для людей це дуже важливо. Є клініка Юсько Медикал Центр, де кожний лікар, який працює, він робить максимум для того, щоб вдосконалюватися. Я знову ж таки пам'ятаю слова професора, коли ми ще були на інтернатурі, коли ми були інтернами і коли були якісь там суперечки стосовно тих чи інших операцій, той вміє, той не вміє. Він завжди нам говорив, що не може бути зірки в колективі, має бути зірковий колектив. Тому саме коли всі працюють на одну ціль, всі працюють для розвитку, це найбільший плюс. Тому ми базуємося на тому, що кожний член нашого колективу має бути професійний. І не може бути так, щоб там 3-4 місяці сидіти, просто працювати. Постійно є якісь вдосконалення, постійно є нові стажування, конференції, потрібно на них їздити. Тому завдяки цьому ми є ті, хто є на сьогоднішній день. І ми не будемо і не хочемо зупинятися, тому що ми розуміємо, що ми молодь. До речі, якщо говорити про молодь... Я хотіла це сказати, що колектив у вас досить молодий. Практично, якщо взяти медичний колектив, саме лікарів, відсотків 40-50 – це молоді лікарі. І не потрібно боятися молодих лікарів. Так. Нас легше навчити новим баченням. Ми швидше це як губка втягуємо в себе. І це, знову ж таки, ще одна прерогатива професора. Він ніколи не сказав, що ні, так, давайте ще трошки, от ти ще молодий, не будеш там ти в операційну асистувати чи консультувати. Навпаки, він каже, у нас є метри в клініці, серйозні, професор, директор, каже, є молодь. Чим швидше молодь почне піджимати, скажімо так, набирати сил, набирати обертів, метри будуть так само йти вперед і дізнаватися щось нове. А все чому? Щоб дати максимально ефективний і позитивний результат для наших пацієнтів. І це базується не тільки в наданні медичних послуг, а навіть в комфортних умовах, які ми створюємо. Так, це той випадок, коли
заощаджувати на здоров'я ви не маєте і не хочете. Не маєте права і не хочете. Не маєте права як лікарі і не хочете як спеціалісти і віддані люди своєї справи. Так? Абсолютно. В нас залишається 2 хвилини. Як завжди. Як завжди, нам мало з вами часу. Я наперед вас вже запрошую ще. Дякую. І хочу, аби ви звернулися ще раз до глядачів, підсумували нашу розмову, тому що розмова дуже цікава, жвава, і півгодини пролетіло як 3 хвилини. Дякую. Тому, будь ласка. Шановні глядачі, на сьогоднішній день медицина не стоїть на місці, медицина розвивається, і не потрібно їздити шукати її десь далеко, за кордоном або у великих містах. У нас в Чернівцях є унікальна клініка, Юсько Медикал Центр, де ми займаємося абсолютно всіма новітніми методиками лікування, оперування, надання послуг. І не бійтеся і думайте про своє здоров'я. Ніхто, крім вас, краще про нього не буде дбати, тому бережіть себе. Про оперативну гінекологію ми сьогодні з вами поговорили, вийшло дуже цікаво. Особисто Дякую. Я для себе дізналася дуже багато. І скажу вам чесно, що всім своїм знайомим, от які запитують, а ти не знаєш, яка хороша клініка, скажу вам відверто, раджу вас. Тому Дякую. Що знаю, що вам можна довірити своє здоров'я. Здоров'я жінки – це Дякую. Майбутнє, в принципі. Дякую. Та, Надя. Я дякую, що ви до нас прийшли. Приходьте до нас, будь ласка, ще. Обов'язково. Дякую вам за вашу роботу. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. Залишайтеся на Чернівецькому промені.